Вітрильний вже 132-й сезон стартував в акваторії обласного яхт-клубу. Традиційно він розпочався з дитячої регати. Перегони на воді триватимуть 3 дні, учасників – до 70-ків. Для учасників регати кожне відкриття сезону – шанс показати, наскільки вони покращили свою майстерність на тренуваннях в залі. На цих змаганнях придивлятимуться до яхтсменів, які зможуть гідно представляти місто на всеукраїнських чемпіонатах з вітрильного спорту. Серед учасників – дівчата та хлопці від 8 років. Хтось займається вже 3-5 років, залишилось ли у нього сила, і той же разом парусний спорт – це не просто ти стартував, треба ще й думати. В какую сторону идти, откуда тучка идет, а какой ветер дует и где порывчик этот. То есть это как в шахматах надо раскладывать. Если сильно дует, надо лодку открынять. Это физические же силы и в руках, и прес, ноги. Для юних спортсменів передбачили короткі перегони до 1 години. Яхтсмени мали подолати дистанцію у формі трикутника на суднах з 1 або 2 вітрилами. Дистанція буде коротка. Надо брать хороший старт и идти сразу же. Главное на старте не нарушать правила, ну, не бить яхты, не наваливать на судейку и на знаки. Змагання триватимуть ще 3 дні. До фінальних перегонів дійдуть найсильніші яхтсмени. Інші будуть вибивати за кількістю штрафних балів, та якщо не вкладуться у відведений час. Детальніше, як проходили змагання, дивіться у випуску «Вулиця Спортивна» вже цієї неділі.